8 на годиннику і це час новин на ЮА Житомир. В студії працює Юлія Головня. Фотовиставка «Ближче до сина» сьогодні о 9:40 відкриється у приміщенні Житомирської ради. Про це нам повідомила Ольга Юрченко, керівник міського центру соціальної служби сім'ї, дітей та молоді. Наша виставка має назву «Ближче до сина», яка приурочена сходженню наших батьків і дружини загиблих, які загинули на сході України, захищаючи Україну. 11 батьків в червні місяці здійснили таке сходження. Як вони нам говорили, що ми хочемо зробити ще один такий крок ближче до наших дітей, піднятися вище до наших синів. Вітром буде крутити у всі сторони. І ми вирішили міською радою організувати таку виставку, показати, як це було, що це було, і, власне, вручити нашим дорогим мамам, татові одному, який піднімався, і у дружині у пам'ятні фотоальбоми про пам'ять про цей підйом. На виставці сьогодні перебуватимуть наші кореспонденти. Подробиці у наступних випусках новин. Підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій протягом доби для проведення заходів з попередження надзвичайних ситуацій, оперативного реагування на події та ліквідації їх наслідків, гасіння пожеж, проведення інших рятувальних заходів здійснено 2157 виїздів. У результаті вжитих заходів врятовано 17 осіб, 60 будівель та 7 одиниць автотракторної техніки. За минулу добу в Житомирі народилося 22 дітей. З них 11 хлопчиків та 11 дівчаток. Зокрема, в Житомирському обласному перинатальному центрі народилося 5 хлопчиків та 3 дівчинки. А в пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилося 6 хлопчиків та 8 дівчаток. Далі інформація від синоптиків. Вдень у Житомирі та області буде ясно. Опадів не прогнозують. Вітер змінних напрямків до 4 метрів за секунду. Температура повітря від 15 до 30 градусів з позначкою плюс. Зараз у Житомирі 17 градусів вище нуля. З вами була Юлія Головня. Побачимось за півгодини.